Поліція та інфраструктура на сьогодні не встановили, кому належить стихійне звалище медичних відходів, яке горіло минулого тижня. Про свій перебіг хвороби Суспільному погодилась розповісти рівненчанка Анастасія Романюк. 13-річний сумчанин став фіналістом міжнародного конкурсу «Дитятко». Мої вітання. Як минув вівторок, 11 серпня, для жителів міста та області дивіться далі у випуску. Сьогодні Центральна виборча комісія опублікувала постанову про склад територіальних виборчих комісій на Сумщині. На подання своїх кандидатур політичні партії мали 10 днів із 27 липня по 5 серпня. Про те, як формували їх склад, розповіла секретарка обласної виборчої комісії Світлана Положій. В обов'язковому порядку партії, які представлені, політичні партії, які представлені в Верховній Раді, а також групи, які були створені в Верховній Раді, подають два кандидата обов'язково, і третій кандидат іде по жеребкуванню. Всі інші місцеві партії політичні, які були зареєстровані в регіоні, подають по одному члену, кандидату в члени комісії на жеребкування. Центральна виборча комісія у нас призначає голову, заступника і секретаря. Це є відмінність від місцевих виборів 2015 року. Ми проаналізували керівні посади у ТВК, саме від яких партій обрані голови, заступники та секретарі. Відтак, у Сумській обласній ТВК головуватиме представник партії «Слуга народу». Заступник представлятиме опозиційну платформу «За життя», а секретар – від «Європейської солідарності». У 5 районних територіальних виборчих комісіях з 15 керівних місць 5 зайняли представники «Слуг народу», 4 – «Європейської солідарності», «За майбутнє» – 3 людини, по одному – від «Батьківщини» та опозиційної платформи «За життя». Із 45 керівних посад у 15 міських виборчих комісіях найбільше – 13 – зайняли представники партії «Слуга народу». На другому місці із 9 посадами – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». 8 місць зайняли представники опозиційної платформи. 6 представників від «Європейської солідарності», партію «Рідне місто» у керівництві міських ТВК представлятиме 3 людини. 2 представника «Нашого краю» і по одному кандидату матимуть партії «Сила і честь», «Удар» Віталія Кличка та «Солідарність жінок України». Якщо говорити про гендерну ознаку, то жінки переважають, 271 членкиня і, відповідно, 107 членів комісії. Ми спостерігаємо, що багато хто з членів комісії вже з досвідом, тобто вони були працювали на попередніх кампаніях, дехто по кілька кампаній, тому можемо говорити, що є такі вже експерти в роботі членами комісії. Ми бачимо, що керівництво ТВК фактично складається з парламентських фракцій. Ми можемо сказати, що фактично місцеві вибори будуть проходити під контролем парламентських саме політичних сил. Абсолютно майже фактично відсутні представники політичних партій, так званих місцевих політичних партій, тобто тих партій, які не представлені в Верховній Раді України, але, наприклад, представлені в Сумській міській раді. Ці всі тенденції свідчать про те, що не відбулася така децентралізація, виборча децентралізація, а місцеві вибори будуть проходити під контролем парламентської більшості. Вибори 25 жовтня відбуватимуться до обласних, міських, сільських і селищних рад. Вибори до районних рад наразі не призначені. Центральна виборча комісія не призначила вибори до них і звернулася до профільного комітету Верховної Ради України, а також до Міністерства розвитку громад і територій України щодо роз'яснень, щодо можливості призначення таких виборів взагалі. Це пов'язано з тим, що в результаті тих змін, які внесені у нас до виборчого законодавства, в законодавстві немає норм, які б дозволили Центральній виборчій комісії на даний момент призначити вибори до районних рад. На даний момент ці ради по великому рахунку позбавлені абсолютної більшості своїх повноважень і також джерел формування власних бюджетів. Більшість їх повноважень і джерела формування їхніх бюджетів перейшли до місцевих рад, тобто міських, сільських і селищних рад. Таким чином, місця для районних рад в системі місцевого самоврядування по великому рахунку майже вже і не лишилося.
Таким чином, скоріше за все, після цих виборів у нас в Україні лишиться двоєрівнева система місцевого самоврядування на рівні місцевих рад, сільських, селищних, міських і на рівні обласних рад. Додам, сам виборчий процес стартуватиме 5 вересня, за 50 днів до початку виборів. З 15 по 29 вересня територіальні виборчі комісії реєструватимуть кандидатів. На наступний день після реєстрації починається агітаційний процес. 23 жовтня – останній день агітації, 25-го – українці робитимуть свій вибір. Остаточні підсумки дня голосування ЦВК має оголосити до 3 листопада. Поліція та працівники Департаменту інфраструктури встановлюють, кому належить стихійне звалище медичних відходів у Сумах на території колишнього домобудівного комбінату. Минулого тижня медичні відходи горіли, запах пластику відчули працівники Сумхімпрому. Сьогодні сміття на околиці Сум виглядає так. Була виїзна група в складі інспекції з благоустрою, відділу екології, відділ санчистки департаменту інфраструктури. Виїхали, зафіксували, що є несанкціоноване сміттєзвалище. Зараз виясняють причетність цих відходів сміття, чия власність, щоб визнати їх безгосподарними, чи знайти власника. Узнають, департамент ресурсних платежей надасть інформацію по власнику земельної ділянки, і потім уже буде прийнято рішення. Предварительно 13 числа у нас буде совіщання по цьому вопросу. Про те, хто заключає договори з фірмами на вивезення медичного сміття і хто міг зробити звалище, нам розповів директор Сумського обласного клінічного медичного центру соціально небезпечних захворювань Тарас Зледенний. На теперішній час усі лікувальні заклади України – це самостійні підприємства. І кожне підприємство самостійно вибирає ту організацію або фірму, яка має ліцензію на відповідний вид діяльності, які внесені в відповідний реєстр. Ну, зазвичай вибирають ті, що дешевше, а не ті, що обов'язково повинні працювати на території нашої області. І вони заключають з ними прямі договори на утилізацію будь-яких відходів, які є у них в лікувальних закладах. За словами речниці Держекоінспекції, в Сумській області Наталії Ступич, подібні медичні відходи відносяться до 3-4 класу небезпеки. Нарадок 11 серпня в області зафіксували смерть від ускладнень коронавірусу. Померла жінка 55 років з Ромен. Такі дані оприлюднив Сумський обласний лабораторний центр. Підтвердили інфікування і у 3 жителів Конотопа. Мало місце звернення, пізне звернення на 4-й день захворювання. І через 5 днів хвора померла. У неї були супутні стани, проблеми з серцево-судинною системою і діабет був зафіксований у неї. Вона були проблеми з диханням. По трьом випадкам з Конотопа, значить, один відпочивав в затоці Одеської області, інший контактував з кимось, приїхав із Києва, і ще джерело для третього захворівшого невідомо. Додам, за добу одужали 13 людей. Усього ж за час епідемії в області зафіксували 702 випадки інфікування COVID-19. Одужали за цей час 417 людей, померло 10. Знає, де захворіла на COVID, але не знає від кого. Про свій перебіг хвороби Суспільному погодилась розповісти рівненчанка Анастасія Романюк, яка після того, як одужала, приїхала до Сум. Анастасія цього тижня приїхала до Сум на тренінг. Розповідає, запрошення на нього прийшло одночасно з результатом ІФА, у якому підтвердили, що вона перехворіла на коронавірусну інфекцію. Власне, я можу чітко визначити день, коли я захворіла, тому що я мала тривалу поїздку на автомобілі, і всі, хто був в цій машині, захворіли одночасно. Ну, там плюс-мінус день різниці. Ну, на жаль, ми вже не скажемо, хто кого заразив. Напевне, хтось сів заражений. І в мене перебіг хвороби з усіх 5 був найлегший.
Анастасія каже, що так як симптоми були легкі, сімейна лікарка порадила дотримуватися самоізоляції та соціальної дистанції. ПРЛ тестування їй не робили. Таких симптомів, які залишалися після активної фази, це була знижена температура тіла. У мене десь дня 3-4 було 36 рівно. Тобто навіть не до цього мінімуму 36,6 не доходило. І відчувалась отут важкість в грудях, коли ти не можеш повністю зробити вдих. Ти вдихаєш повітря і все, і ти не можеш його затримати в легенях, ти кашляєш, тебе отут ріже в грудях. І це відчувалось навіть там при звичайній ходьбі. Одужали й друзі Насті, які їхали разом із нею у автівці. У інших було перебіг був набагато гірший. Там була до тижня температури. По КТ, по комп'ютерній томографії було діагностовано запалення легенів або пневмонію. І я знаю, що люди тривалий час перебували до 2 тижнів на лікуванні, на карантині. Про ставлення людей до неї під час хвороби розповідає. До мене ніхто не ставився якось не так. Там ти заразна, іди звідси, не дихай тут. Всі ставились нормально, знаєте, навіть такою легкою долею гумору. Ось, у нас просто трошки більша кількість випадків. І, можливо, вже просто знизився цей накал цього переживання. Анна Погребна, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. Тринадцятирічний сумчанин став фіналістом міжнародного конкурсу «Дитятко», який щороку проводиться у Харкові. Передача Михайла Грищенка «Гармошка» змагатиметься за перемогу номінації «Краща телепрограма дитячої студії». Наші кореспонденти побували у старому селі, що під Сумами, у родинній студії Грищенків «Мішмікс». Родинна студія починалася із захоплення Михайла. Його мама розповідає, що син зацікавився фотографією, коли йому було 8 років, а потім перейшов на відео. Міша розпочав з того, що знімав для Ютуба різні ролики невеличкі, викладав в Ютуб, вони набирали багато переглядів, але ми зрозуміли, це не те. Треба дещо більш серйозне. Наш тато взяв у свої руки цей процес. Близько 2 років вже пройшло, як розпочалося все це. Ми отримали, наша сімейна студія на чолі з Мішою, мабуть, бо він режисер, багато дуже отримали призів, перші місця займали на різних конкурсах. Це і всеукраїнські конкурси дитячі, а також і міжнародні навіть. Це і «Дитятко», і «Жукфест», і «Айталент». Хлопець самостійно опанував навички режисера, оператора, монтажера. Вчився на курсах режисера і сценариста Валерія Балаяна. За 2 роки знято близько 20 художніх і документальних короткометражок, соціальних роликів, передач. До карантину започаткували цикл, перша програма якого і вийшла у фінал міжнародного дитячого медіафестивалю «Дитятко». Це проєкт з назвою «Слобожанські самородки», в якій ми розповідаємо про незвичайні таланти звичайних людей, які, не закінчуючи якихось вищих навчальних закладів, розвили свій талант. У цій передачі з назвою «Гармошка» розповідається про унікального майстра музичних інструментів Павло Білоуса. Це дуже видатний майстер, який ремонтує гармошки та баяни дуже відомих митців Сумщини. Наша земля багата, дуже багата різними талантами, про які мало хто знає. І я вирішив якось популяризувати їхні таланти та цих унікальних людей. Оргкомітет отримав майже 1500 робіт із 109 країн світу. До фінальної частини було відібрано 235 робіт. Перш за все, це професіоналізм, тобто якість самої роботи, якість зйомки, якість монтажа, це тематика робіт, це, якщо це стосується дитячих робіт, все ж таки окремий, скажімо так, плюс має позитивна тематика, якщо діти все ж таки несуть однолітком якийсь позитивний
контекст, позитивний меседж. Головний актор фільмів «Журналіст в кадрі», «Закадровий голос» – це молодший брат режисера Акім. Ставати актором не збирається, але у фільмах брата зіграв кілька ролей. Зніматися мені в деяких випадках дуже цікаво, а в деяких випадках не цікаво. Я зіграв хапугу мера, хлопця із фільму «Три бажання». В останньому фільмі «Три бажання» знялося дуже багато людей, наприклад, хлопці з другої школи та деякі студенти. Іноді це мені дає зацікавленість, а іноді спорчений настрій. Чого? Ну, тому що у нас іноді щось не виходить, щось не так, і нам приходиться переносити зйомки на наступний день. Також я дуже втомлююсь. Наприклад, коли ми знімали одну сцену, мені прийшлося 10 разів піднятися по сходинцям та спуститися. Ой, а что с тобой? Ну, как ты видишь, на растяжение связок на тренировке получу. Так что, футбол сегодня отменяется? Да, боюсь, не только футбол, а соревнования. Я к ним аж полгода готовилась. Сейчас, подожди. Лови. О, уже не болит. Переможці фестивалю «Дитятко» стануть відомі у вересні, а родина Грищенків наразі працює над новим роликом і над фотопроєктом про найстаріших мешканців старого села. Олена Рашевська, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми. У неділю Вікторія з Миколаївки на своєму полі у чвертьфіналі Чемпіонату України серед аматорів перемогла Запорізький «Мотор» і вийшла у півфінал турніру. Після сухого першого тайму у таймі другому миколаївці двічі вразили ворота суперника. На 59-й хвилині гри відкрив рахунок у матчі Ігор Чередниченко. На 87-й остаточний рахунок у цьому поєдинку 2-0 на користь Вікторії встановив В'ячеслав Акімов. З ким миколаївська команда зустрінеться у півфіналі, як готуватиметься на гру і про плани команди розповів її тренер Артем Радіонов. Вчора було жеребкування. Наш суперник – це команда «Одик» з Рівненської області. Команда «Одик» нам знайома. Ми продивлялися, вони грали півфінал з командою «Олімпія», з якою ми зустрічалися в фіналі. Тому можна сказати, що ми вже їх вивчали, але більш детально ще зупинимось на них, тому що це стадія проходить з одного матчу, тут помилок бути не може. Команда буде готуватися в штатному режимі, нічого такого надзвичайного ми робити не будемо, тому що є план роботи, який треба виконувати. Півфінальний матч «Вікторія-ОДЕК» відбудеться у Миколаївці 13 серпня. У разі перемоги миколаївці у неділю 16 серпня на стадіоні імені Баннікова у Києві у фіналі зустрінуться із переможцем пари «Епіцентр» Донаївці ЛНЗ «Лебедин» Черкаська область. І на цьому у мене все. За оновленнями слідкуйте на нашому сайті та у Фейсбук. Гарного вечора, добрих новин і до зустрічі в ефірі.